Кількість інфікованих ковідом українців стрімко зменшилася. У листопаді нових хворих щодоби було понад 10 тисяч, а останні дні – в рази менше. Допоміг локдаун чи виробився масовий імунітет? Офіційна статистика не точна, або ж люди просто роблять менше тестів. Лариса Зубенко поговорила з медиками. На питання, чому у МОЗ щодня подаються менші цифри, у спеціалістів відповіді різні. Одні кажуть, карантин допоміг зупинити розповсюдження вірусу. Інші запевняють, всьому виною недотестованість. Всемирний банк передав більше мільйона тест-систем. От на даний момент використано на первичному рівні всього лише 60 тисяч тест-систем. Заповненість ліжок із критичних майже 60% восени сьогодні опустився до 30%. Хоча і це медики коментують без особливого оптимізму. Звертаються до лікарів, кажуть, все рідше. Деякі лікарні заповнені від 20%, 25% до 30%. Це набагато менше, ніж було там на початок або середину грудня минулого року. У нас незначительно знизився рівень госпіталізації. Ну, серед госпіталізованих значительно вирос рівень пацієнтів з тяжкими формами. О чому це говорить? Це говорить о поздній обращаємості непосередньо пацієнтів. Значить, і, як правило, вони попадають вже на госпітальний етап в запущеному і більш тяжкому стані. Про зменшення завантаженості ліжок кажуть і у Львові. Там середній показник, як і в столиці, близько 30%. Після новорічних свят ми очікували, що впродовж 14 днів буде зростання кількості людей з ознаками ГРЗ. Тому що люди зустрічалися між собою, ми не спостерігаємо бурхливого зростання кількості хворих на COVID-19. Та якими б не були офіційні цифри МОЗ, лікарі нагадують, що коронавірусна інфекція нікуди не поділася і навіть може вразити людину вдруге. Якщо, вийшовши з локдауна, люди перестануть дотримуватися рекомендації стосовно маска, респіратор, соціальна дистанція, гігієна рук, якщо буде скупчення людей в громадському транспорті, якщо буде скупчення людей в супермаркетах, в закладах освіти, тоді, звичайно, ризик розповсюдження хвороби збільшиться. Лариса Зубенко, Христина Гашенко, Василь Дендін, Юрій Голубінко, телеканал Інтер.